Марлос цього разу на подачі. Хороший пас і удар Ракіцького, рикошет, м'яч влітає у сітку воріт. Ярослав Ракіцький відкриває рахунок на 24-й хвилині. Награна комбінація, подача на дальню. Ракіцький пробиває, влучає у Сокола Чікалеші. Від албанського форварда м'яч влітає у сітку воріт, причому в ближній кут. Шахтар виходить уперед. Сягарик поля розігрує через Марлоса. Тут же Даріо Серна. Подача. Тайсон підбирає, до нього м'яч повертається. Степаненко на Ісмаїлі. Степаненко на йому фланзі виконує навіс. Коваленко! Гол! 2-0! Віктор Коваленко збільшує перевагу української команди в Туреччині. Класний розіграш. Розіграш, який був неможливий для суперника. Ця місія виявилася неможливою для турецьких захисників. Степаненко класно закрутив, класний навіс лівою ногою. Коваленко пробиває точнісінько у кут, і рахунок 2-0. На протиху. Діагональ праворуч, Віща. Обігрує Ісмаїлі, допомагає йому Ракіцький і порушує правила Ярослава. Арбітр призначає пенальті. Проскочив повз Ісмаїлі. Ну і фолив Ракіцький, прокинув Віща повз Ярослава, той трішечки запізнився. І сфолив проти Емре Білозуглу, пробиває пенальті і